Я вітаю шанувальників зимових видів спорту, бо мова сьогодні піде про сноуборд. А якщо бути точнішим, будемо говорити про національну дефлімпійську збірну команду зі сноуборду. Минулого року майже у цей самий час вони вперше виступили від України на дефлімпійських іграх, які проходили у Санта-Катерині в італійських Альпах. Виступом своїм залишились незадоволені. І щоб пригадати ті події, пропоную одразу подивитися фрагмент з фільму, який Broadcast Media Center випустив одразу після ігор. У цьому виді спорту ми об'єктивно у ролі наздоганяючих, адже у цілому ряді країн він культивувався вже понад 20 років, а для українців це дебют на іграх. Наші атлети змогли пробитись лише до 1/8 фіналу. Головний тренер зі сноуборду розповіла, очікували, звичайно, більшого. Але у міжсезоння стартів серед нечуючих спортсменів взагалі не було, тому наперед навіть не знали, якою буде конкуренція. На тому рівні зараз Саша, принаймні, як була минула дефлімпійці по сноуборду. За той час всі піднялися, але в нас не було так багато часу, не було так багато тренувань. До речі, повний запис цього фільму можна побачити на YouTube-каналі «Інвамедіа» та Національного комітету спорту інвалідів України. Ну і повертаючись до сьогодення, у відрядженні наша знімальна група, як завжди, довідаємося, чи знайшли вони сніг та, звичайно, наших бордистів. Таню, я вітаю тебе. Ось щойно цікавився, чи знайшли ви сніг, і вже бачу по картинці, що, напевно, його не дуже багато. Розкажи, будь ласка, де ви перебуваєте і що зараз відбувається? Ми на звичайнісінькому гірськолижному схилі, де разом з невеликою кількістю відпочивальників зараз тренуються і готуються до наступних дефлімпійських ігор наша збірна зі сноубордингу. Чому в таких умовах? Бо тут є штучний сніг і у селищі Поляна хоча б сприяють умови хоч якимось тренуванням. Бо у грудні нашим спортсменам доводиться займатися лише фізичною підготовкою у спортивних залах, а на сніг виходити, ну, чесно кажучи, не так вже і часто. Таню, попрошу тебе розказати, скільки спортсменів зараз перебувають на зборах, а також анонсуй, будь ласка, що ми сьогодні побачимо у програмі. 4 сноубордисти зараз на тренуванні, так само, як і гірськолижники, вони тренуються поруч. І сьогодні ми матимемо змогу таки з'ясувати остаточно, хто ж крутіші – лижники або сноубордисти. Ну, я думаю, просто зараз ми включимо те відео, яке вже встигла підготувати наша знімальна група. Ну і після цієї перерви до нас вже готовий доєднатися Іван Кочиш. Це учасник збірної команди зі сноуборду серед спортсменів з порушеннями слуху. Іване, доброго дня. Доброго дня. Розкажи, будь ласка, коли ти для себе вирішив, що станеш займатися сноубордом? Я вже давно задумувався над сноубордом. 2-3 роки я вже займався самим сноубордом, але до цього я тренувався в Україні
на різних трасах. На даний момент я вже 5 років займаюся сноубордом і хочу потрапити на наступну Дефлімпіаду. А що саме тобі подобається у цьому виді спорту? Чому подобається? Раніше я займався футболом, волейболом. Просто потім вирішив спробувати сноуборд і зрозумів, що неможливого нічого немає. Тому можна всьому навчитися, і тренер зміг мене навчити. Я бачу, що ви знаходитесь на гірці, де все ж таки є штучний сніг. Чи вдалося вам зараз нормально, повноцінно покататись на борді? Зараз ми на навчально-тренувальному зборі. Погода не дуже, але в добру погоду для сноуборду ми дуже багато тренуємося. Ми багато робимо для того, щоб виконати нашу мету. І скажи, будь ласка, яка ж зараз в тебе ця спортивна мета? На минулу Дефлімпіаду я не потрапив, але я готуюся потрапити до складу на наступну Дефлімпіаду. У вас дуже компактна команда, дуже, напевно, дружня. Розкажи, будь ласка, які у вас взаємини? Нас у команді 4 спортсмени. Ми всі дружимо. Ми ділимося різними секретами техніки у сноуборді, даємо один одному підказки, збираємося, коли у нас є відпочинок. Дякую тобі, Іване, за цю розмову. Бажаю багато снігу та гарних тренувань. Дякую, що ви слідкуєте за нами і цікавитесь нашими успіхами. А зараз до нас готова доєднатися головна тренерка збірної команди зі сноуборду Олександра Гак. Я вітаю вас в нашому ефірі. Давайте розпочнемо з того, що ми не так добре знаємо вашу команду. Розкажіть трішки про неї та познайомте нас з її учасниками. Ну, зараз таких пріоритетних 3 спортсмени в нас. Це хлопці. Люханов Олександр, який був учасником минулої Дефлімпіади. І 2 хлопців ще, які є кандидатами і членами збірної команди дефлімпійського спорту. Це Кочиш Іван і Бровдій Павло. Також є в нас дівчина, яка в минулому році вперше стала на сноуборд. Вона ще є початківцем і ще якихось прогнозів давати по її поводу не можу. І ще є один хлопець, який теж є членом команди. І Мар'яна Люханова, яка була учасницею минулої Дефлімпіади, але зараз вона пішла в декрет. Востаннє ми з вами бачилися вживу на Дефлімпійських іграх. Я пригадую, тоді виступ наших спортсменів вас не дуже потішив, не все склалося, як бажалося. Якщо можна, розкажіть, чи велася вже робота над помилками? Це для мене так, як для тренера, були зовсім перші такі серйозні змагання такого рівня. І взагалі перші змагання серед дефлімпійців, як для учасників, так і для мене. Спортсменів готувалися 4, але поїхало лише 2. Помилки ми кожен збір виправляємо, розглядаємо, займаємося самоаналізом, по відео аналізуємо. На даному етапі в мене 3 пріоритетних спортсмена, які от зараз є в наявності, з якими вже якийсь термін працюю і які більш підготовлені. Як і на минулої Дефлімпіади, короткий термін готовності – це замало, тому нових спортсменів можна готувати, але не факт, що буде результат кращий, ніж якщо працювати вже з наявними спортсменами. Я так бачу, що погода вносить, напевно, певні корективи у ваш настрій. Розкажіть, будь ласка, чи є зараз місця для тренувань? Цього року погода нас не радує до нового року, поки плюсова температура. Сніг, що ми бачимо під ногами, це все штучний, пушками настріляний. Свій сніг навіть на Драгобраті цього року ще не запустили підйомники.
Єдине, що працює, це Буковель, куди можна податися. І йшов в Закарпатській області, ми знайшли оцей от кусочок сніжка. В цьому підлаштовуємося, як можемо. Але загалом, якщо хороша зима, сніг, то у нас є де розгулятися, є куди їздити. Дякуємо, Олександрі Гак. Не будемо падати духом. Сніг ще обов'язково буде, і можна зрозуміти розпач спортсменів та тренерів. Сам знаю по собі, як людина, яка трішки захоплюється лижами, що відповідна погода вже змінює настрій. А буде настрій, будуть і гарні тренування, і відповідно гарні результати. От хто точно не сумував на зйомках, так це моя колега Тетяна Мацкова. Вона у традиційній для Дефлімпійської студії відвертій розмові поспілкувалася з одним з учасників команди зі сноуборду Олександром Люхановим. Дефлімпійські ігри в Італії стали для Олександра дебютними. Втім, сам Сашко виступом незадоволений і обіцяє, на наступних іграх буде медаль. Чому у 30 років спортсмен вирішив стати на сноуборд, яке має заборонене хобі, та чому Тетяна Мацкова назвала його ідеальним чоловіком? Дивіться далі. Як ти розпочав свій спортивний шлях? У спорті я практично з дитинства. Ще займався легкою атлетикою, де у мене були хороші результати. Потім я спробував зимові види. Були лижі. Потім в мене був сноуборд, і я відчув, що зможу рости і рости і рости. У нас спочатку навіть не було тренера. Потім нам дали Олександру. Вона дуже здібний тренер. І нам подобається з нею працювати. В Україні серед нечуючих зовсім немає конкуренції, і треба було розвивати цей спорт. У 27 років я спробував лижі, потім у 30 спробував стати на сноуборд. І зараз мені 33, і я думаю, ще щось можна спробувати. Я хочу, щоб Україна могла нами пишатися, навіть попри те, що ми не зимова країна, але ми можемо показати хороший результат. Розкажи про свій дебют на Дефлімпійських іграх. Як це було? Які твої враження від виступу? Хоча й називають їх іграми, однак маю запевнити, це не розвага у прямому сенсі цього слова. Там дійсно багато суперників. Враження у мене позитивні, хотілося б ще взяти участь. Добре, ми поговорили з тобою про роботу, давай вже перейдемо до особистих тем. Зазвичай люди, коли в них зимова відпустка, їдуть куди? На лижі. Чи на сноуборд? Напевно, ти так не робиш. Як проводиш відпустку? Коли у мене є відпустка, у мене є можливість провести час з донькою. Ми дуже любимо активне життя. Я навчаю її кататись на скейті, на роликах. Ми можемо пропадати до вечора. Дуже люблю з нею проводити час. Вона спортивна у мене. Де вона зараз? З ким живе? Вона живе з бабусею, тому що коли я на зборах, я часто знаходжусь далеко. Але коли є така можливість, я повертаюсь та забираю її. Ти одружений чи де її мама? Ми розлучені. Її мама теж займалася сноубордом ці 2 роки, тому ми часто були на зборах, а донька була з бабусею. Думаю, зараз мені треба думати про спорт. Про близьких людей, які є поруч. Думаю, мені треба час, аби зрозуміти, чого я хочу від родини, яка у мене буде в майбутньому. Поки що я не зустрів близької мені людини, але шукати не планую. Добре, ось опиши свій характер 5 словами. Який ти? Вмію пробачати, люблю підтримувати, якщо комусь потрібна допомога. Часто буваю добрим, однак можу й розізлитися. Із мінусів я дуже активний, тому трішки неуважний. Чи вважаєш себе упертим? Іноді буває, якщо щось мені у голову прийде, можу й не дослухатися до інших. В тебе є якесь хобі? Я за освітою програміст. У мене диплом програміста, тому у вільний час я люблю створювати сайти.
У певний час я зрозумів, що мені подобається допомагати нечуючим людям, робити субтитри. Я разом із перекладачем робив субтитри і допомагав іншим людям, які не чують від народження. Коли інші радіють, дізнаючись щось нове, я отримую величезне задоволення. Я дуже люблю дивитись КВК по телевізору. Там веселі жарти. А книжки читаєш? У мене вдома повна колекція детективів. Останнім часом, щоправда, не читав. Але у дитинстві дуже любив читати. Детектив або щось таке подібне. Перша книга була про Шерлока Холмса. Це було моє перше захоплення. Я читав тільки Чейза. Проведи нам невеличкий румтур. Яка твоя кімната? Я люблю, коли в кімнаті порожньо і чисто. Сам вмієш готувати? Що собі готуєш зазвичай? Я виріс без мами, тому тато привчив мене готувати. Навчив основ, тому я з дитинства готую. Сам дуже люблю це робити. Правда, це не чоловіча справа, але в мене виходить смачна їжа. В тебе є якась фірмова твоя улюблена страва? Ну, як завжди в родині. Сніданок, обід, вечеря. Суп, борщ, відбивні, м'ясо, котлети. Все просто. Дуже люблю пироги готувати. Яблучний, наприклад. Коли я приїжджаю, донька просить приготувати пирога, тому ми щось вигадуємо, дивимося разом і починаємо готувати. Я коли готую, то стараюся показувати доньці. Пояснюю, які є у цьому секрети, чому це треба робити зараз, а не потім, і скільки часу має все готуватися, і які інгредієнти додавати. Дівчатка, ви таке чули? Готує, прибирає, завжди все є. Інформація на правах реклами. Дякую тобі, Сашко, за твій позитивний настрій і за цю розмову. Бажаємо тобі успіхів. Пока. Дякуємо нашій знімальній групі та команді сноубордистів за те, що допомогли підготувати цей ефір. А нашим глядачам вдячні за те, що дивитесь наше відео, лайкаєте та поширюєте. Якщо ви не байдужі до дефлімпійського та паралімпійського спорту, обов'язково підписуйтесь на сторінку Інвамедіа у Ютубі, а також шукайте більше новин на веб- та фейсбук-сторінках Національного комітету спорту інвалідів України. Залишайтеся з нами.